Шановні учасники, спортсмени, Українська федерація спортингу щиро вітає вас на всеукраїнських змаганнях з Компакт спортингу, друзі, і ми закриваємо цей сезон. Я вам хочу побажати провести ці дні в гарному настрої, в позитиві. Хто хоче виконати нормативи, будь ласка, все для цього зроблено. Друзі, доброго дня. Президент сказав, нас сьогодні 108 і для Рівного це рекорд. Можемо вам пообіцяти хороший настрій, атмосферу, як завжди, в Рівному. Ну, польоти, ми старались, щоб вони були різні, щоб вони були не такі, як на інших стендах. Ну, от це такий наш буде рівненський почерк. Друзі, ну і маємо ще приємну новину, маємо нових майстрів спорту, і зараз ми їх урочисто привітаємо і розстріляємо кепки, кому ще не розстрілювали. Майстер спорту України Юрченко Віталій Васильович. Друзі, майстер спорту України Подоляка Максим Олександрович, привітаємо. Майстер спорту України Панку Сергій Сергійович. Майстер спорту України Тарасов Сергій Миколаєвич. Доброго дня, шановні глядачі телеканалу «Трофей» та всі, хто вболіває за стрілецький спорт нашої ненці України. Ми раді вас привітати з Рівненської області. МСК «Сокіл» – всеукраїнські змагання. Це змагання, які підводять підсумки цьому року стрілецькому. Я був здивований. 108 стрільців приїхали в Рівну. Я вже чув, це рекорд. Так, це рекорд. Насправді, ми не приймали більше спортсменів. Це найбільша кількість учасників на нашому стенді. Так, друзі, ну і це каже про те, що дійсно спорт у нас цей на часі. До речі, слава нашим хлопцям, дівчатам, хто боронять нашу неньку Україну, слава ЗСУ. Пане Михайло, ну перший майданчик ми з тобою пробігли. До речі, я сьогодні маю честь стріляти другим номером за паном Давидюком.
Вчора приїхав, не вдалося мені не пристрілятись, не подивитись польоти. Але мені сказали, попереду йде Михайло, ти все побачиш. Так воно і було. Дякую, так. Міша, хто польоти налаштував? Польоти налаштовував я. Мені допомагали працівники спортивного клубу «Сокіл». Приїжджав так само наш президент Михайло Демчишин, деякі корективи ми вносили. Ну, в цілому, хотілося зробити щось не схоже, як на інших майданчиках. Скажімо, всі кажуть, що в Рівному є якийсь там свій певний особливий почерк, ну, ось щось з цього вийшло. І втім, рахуючи 4 майданчика по 2 серії на кожному майданчику, ми намагалися зробити так, щоб нічого не повторювалося, щоб була різноманітність в польоті. Ну, мені здається, що вдалося. Хлопці, принаймні вчора, хто пристрілювався, теж дякували, що все дуже гарно налаштовано. Друзі, відбуваються змагання у нас в таких категоріях А, Б, С, Д, Е. Скажу так, ще 2 роки тому назад у нас було А, Б, С. Добавили Д, Е. Це додає свого такого зиску, додає родзинку. Тобто ти маєш можливість, якщо ти ще не досяг якоїсь певної форми, Ганно, ти можеш стріляти трохи нижчій групі і показувати пристойний результат. Ну, само собою, у нас є ветерани, сеньори. Сеньори, да. У нас є леді і у нас є юніори, ну і, само собою, команди. Потужні змагання, скажу так, що от я був на чемпіонаті країни, я був на Кубку України з компакт-спортингу. Скажу так, що тут, ну як на моє бачення, польоти трішечки вище за чемпіонат країни, але все нормально, все чудово, працюємо і все у нас вийде 100%, друзі. Пам'ятаємо, що зброю треба бути на ти, якщо ти купив собі рушницю, поставив її в сейф, то це Міша, це просто палка. Це просто палка, абсолютно. Да. Треба брати зброю, їхати на стенди. Тут є досвідчені фахівці, які вас правильно ставлять, навчать азам техніки безпеки, та будете зразу влучно стріляти. Приїжджайте, стріляйте, все у вас буде виходити дуже чудово. Ну що ж, Міша, свято наше продовжується, ми йдемо на другий наш майданчик і спостерігаємо, як стріляють наші друзі. Кандидат майстри спорту України і один із самих яскравих представників волинських зубрів. Так. Ромчику, це твій домашній стенд. Можна сказати так. Я подивився на твою стрільбу, тобі стіни допомагають. 23, так? Да? Так, 23. Чудова стрільба, бо, скажу так, налаштування польотів дуже і дуже цікаве. Тут є що смазати, тобто з кожною мішенькою треба працювати відповідально. Так, саме так. Друже, скільки ти настрілював перед цими змаганнями? Останній раз це було 2 неділі назад. А, так, тобто ти не так, так ти так, з наскоку так, приїхав не і так часто все. Тренуюсь. У нас були змагання місцевого рівня, де ми тренувалися. І оце були якби тренувальні польоти і підготовка до змагань сьогодні. Ну, скажи, будь ласка, от стенд дуже потужно виріс в технічному плані. Ну, 2 комплекти машинок, я дивлюсь, навіть будки для машинок нові з'явилися. Так, з'явилися будки, ще мають побудувати мультипул. Так, на жаль, не встигли. Так, не встигли, але скажу, що польоти налаштовуються досить так потужно. Хлопці рівненські молодці, дещо вони, ми підказуємо, може, свої якісь ідеї для польоту, але досить цікаво польот. Я не очікую. Ну що ж, друзі, продовжуємо змагання.
Так як у нас 108 спортсменів, на жаль, немає мультипулу, ми повинні просуватись дуже і дуже швидко, щоб останні наші стрільці, номера в групах, не почали стріляти нічну сову. Так. Так. Ну, а як завтра буде, побачимо. Завтра я так чув, що ми починаємо стріляти о 8 ранку. Так, саме так, тому що велика кількість людей для даного стенду. І щоб раніше завершити, це ж церемонія нагородження, те все, щоб раніше завершити, і люди спокійно можуть їхати. Ну і, друзі, сьогодні у нас на всіх чотирьох майданчиках три одиночки і плюсовий дуплет. Так, сигнальний дуплет. Сигнальний дуплет. Ну, а завтра у нас одна одиночка і всі дуплетні серії на всіх чотирьох. Тобто будемо йти ще швидше. Ну що, Ромчику, тобі теж гарного настрою? Дали промахів, як то кажуть. Ну, це ми вміємо робити, так. Да. От у нас всі тарілки б'ються. Але де і тільки о землю, так. Да. Так, саме так. Все. Дякую. Дякую. Спортивно-стрілецький комплекс «Сокіл» – це не тільки 4 майданчика для компакт-спортингу. Це дуже потужна інфраструктура, тут є чим зайнятися. Ну, я скажу так, що я почав їздити в «Сокіл» ще до того, як почав стріляти компакт-спортинг. Полювання. Полювання. Дуже гарне угіддя. Ігор Євгенович, ну, це власник спортивно-стрілецького комплексу, дуже опікується тваринами. Один вольєр є на скільки? 200 гектарів, да? Так? Я пам'ятаю. Так, чи... так, да, так. Да, дуже потужно. Є олень, є кабан, козуля. Всього 4,5 тисячі гектарів мисливського господарства. Ну, є ще одне господарство, але воно знаходиться трішечки подалі. Ми про нього розкажемо, будемо розповідати вам, коли там саме будемо. На жаль, зараз полювання у нас не на часі, але все ж таки я знаю, що ваші вольєри перетворились в контактний зоопарк. Дуже багато приїздить. Сімей з діточками їдуть до вольєрів, дивляться на тваринок. Це дуже і дуже чудово. Друзі, Галина Сасько, адміністратор МСК «Сокіл». Комплекс «Сокіл» – це не лише мисливство, не лише компакт-спортинг. Це, крім цього, ще й зараз активний розвиток практичної стрільби з таких більш активних видів розваг або занять також загального розвитку. Це ще кіно-спортивний клуб. В нас тренуються дівчата, тренуються чоловіки, жінки, всі дітки з маленького до дорослого, всім є чим зайнятися. Це також і банно-чанний комплекс, тобто від активного відпочинку до повного релаксу, розслаблення, єднання з природою та гарного проведення часу як в компанії друзів, так і в компанії сім'ї, родини, щоб побути разом, погуляти, подивитися на природу, подихати свіжим повітрям. Також в нас кухні різного плану, від української кухні, де, зокрема, готують страви з дичини. І щоразу наш шеф-кухар та керівник займаються тим, щоб вони ставали все смачнішими. Тобто працюють над розвитком і смаком. А я підтверджу, так воно і є. Також у нас є зайнятися чим просто і походити, і покататися на електросамокатах, і екскурсії на електромобілях. Взимку теж дуже феєрично, тому що особливо, коли нас радує погода сніжком, запрягаються коні з дзвіночками, і кожен може побувати в касті. Тому раді вітати в нас, працюємо над розвитком. Ігор Євгенович хоче, щоб це був великий затишний комплекс для всіх і кожного.
Ну що ж, друзі, я сам сюди їду залюбки і вас запрошуємо разом з Галиною. 100% ви тут знайдете для себе любі забаганки. Можна приїжджати цілою сім'єю, можна відпочити, набратись дуже позитивних емоцій на цілий робочий тиждень наперед. Так, раді вітати! Завершення. Лунають, напевно, вже останні постріли. До речі, 108 спортсменів, а вклались дуже-дуже непогано до сутіну. Хоча всі прогнозували, що буде ночне совиня буде дострілювати в темряві. Це дуже добре, це чудово. Це кажуть про те, що, по-перше, технічно стенд працює бездоганно, і стрільці розуміють, що треба пересуватись дуже швидко. Михайло Григорович Демчишин, президент Української федерації спортингу, хоче коротенько підвести підсумки першого дня змагань. Дякую, Ростислав. Підсумок який? Все прекрасно. Все прекрасно. Відстрілявся сьогодні. Чудово. Маю 94. Потужно. З першого дня. І рахую, що це досить непоганий результат для тих польотів, які тут налаштовані. Я, до речі, чув навіть оплодушки, тобто був 25. Один четвертачок був на третьому майданчику, а далі три по 23. Польоти дуже цікаві, дуже цікаві. Багато хто каже, що вони складні, багато складних. Я б так не сказав. Вони поруч всі. Можливо, вони і складні, але вони недалекі. Ну, спокійно можна працювати з мішенью, опрацьовувати і забирати. А якщо десь там бачу, багато хто просто стріляють на махах, махають, а мішені поруч. Я пам'ятаю, теж комфортні всі майданчики, всі мішені видимі, немає ребер. Ну, все чудово. І все таке, що працюється нормально. Можна давати хороший результат. Ну, це, друзі, чому посміхаюсь, бо цей меседж пана президента, я так розумію, був мені адресований, що махати не треба, треба стріляти і влучати. Да. Ну, нічого, бувало гірше, а може буде ще і завтра у нас день, тобто можна завтра підтягнути. Завтра буде краще, у нас завтра 4 дуплетки буде, будемо працювати по дуплетам. Швидше закінчити, тому що я прогнозую, все одно перестрілки будуть. У нас багато категорій, і все одно в якійсь категорії буде перестрілка. Ти знаєш, я тобі скажу, що дуплетні серії кращі, бо коли ти стріляєш одиночки, от є час задумати, що собі там надумати. Ну і, як правило, то одиночку двома пострілами можна мазанути. А в дуплеті в тебе немає часу там на роздуми. Треба працювати, і дуже часто працює тільки пам'ять м'язова, да, це, і ти влучаєш. Це помилка, з якою стикаються не тільки там стрільці-початківці, там середнього класу, а й майстри, які вже потужно стріляють, тому що два патрона розраховують на два патрони. А це неправильно. Має бути один правильний вистріл в правильному місці. Це дуже важливо. Бо якщо ти розраховуєш, що я першим стрельну десь там далеко, а я друге місце що заберу, то ні тим не випаде. Розраховуй завжди на один постріл, комфортний, в правильному місці. Мішень буде вражена. Друзі, ну що ж, я вислухав поради президента. Зараз піду в номер, включу YouTube, подивлюсь нашу школу спортинга, щоб не допускати прихилих помилок завтра. Ну і з новими силами завтра зустрічаємо знов на стрілецьких майданчиках.
так, друзі, другий день змагань розпочався. Нагадую, це останні змагання в цьому році. Друзі, ну, поруч зі мною Вадим Юрійович Куцик, один із самих яскравіших представників компанії Байадера. Ми всі пам'ятаємо, що компанія Байадера і преміум бренд «Перша гільдія» завжди з нами, друзі, вже котрий сезон поспіль. Дуже сподіваємось, що так буде на дуже і дуже довго. Завдяки компанії Байадера та преміум бренду «Перша гільдія» ми маємо можливість знімати та транслювати вам цей захоплюючий вид спорту. Тренуєшся? Виходить дуже рідко тренуватися. Ну, у вас колись колеги виступали на каналі, і там була така фраза, що щоб займати призові місця в найвищих категоріях, потрібно тренуватися мінімум 2-3 рази на тиждень. От, я колись мав розмову з чемпіонами України, чемпіонами світу, да, і питав, скільки ви разів тренуєтесь. Він каже, ми тут з понеділка по суботу. От, відповідно, ну, так ми не тренуємося, да, не виходить, тому що є робота, є там справи. От, але там раз-два на місяць виїжджаю. Цього, звичайно, замало, але ну, так виходить. Ну, бачу, і окуляри тебе в цей раз зовсім інші, вже не такі, як були звичайно. Раніше. Ну, погода, відповідно, важко. Звичайно, в окулярах зорієнтуватись важко, а тим більше на синхронних дуплетах побачити на фоні лісу там, чи інших, на іншому фоні мішень дуже важко. Відповідно, мають бути відповідні гаджети, які допомагають стрільцю попадати в ціль. Дрібничка, але окуляри дають плюс дві тарілочки десь так, вушки активні теж щось можуть додати. Але це все приходить з настрілом, з розумінням того, що ти вже потребуєш. Ну так, як і зброя. Бо я пам'ятаю, на перше змагання ти ще приїздив на півавтомата. Так, замерклий приїхав. Да, друзі, ще раз велика подяка преміум бренду «Перша гільдія» за те, що вона разом з нами. Ну і, друзі, слава ЗСУ, слава нашим хлопцям і дівчатам, які боронять терени України і дають нам можливість проводити такі чудові змагання. Так, я ще хочу для наших лояльних покупців сказати, що в нас в цьому сезоні на новорічні свята випущена лімітована версія «Першої гільдії» з яскравою етикеткою. Її важко не впізнати на полиці, відповідно, в супермаркетах України кожен лояльний покупець може знайти цю лімітовану версію. Тобто шукаємо, купляємо і вживаємо відповідально. Гарних новорічних свят! Михайло Дмитрович Варфоломеєв, майстер спорту України і власник стрілецького комплексу «Сталеві грози». Я бачу, що Міша почав посміхатися, коли я сказав майстер спорту. Ну, майже майстер спорту. Один раз виконав, треба було підтвердити. Бачу, що Мішка, на жаль, не в цьому році. Да? Але нічого, дивіться, який гарний настрій. Друзі, низький уклін пану Михайлу за такий чудовий стенд, який є у нас в місті Вінниця. Ви тільки подивіться на ті результати, які роблять вінницькі спортсмени. Я пам'ятаю, Михайло, до того, як з'явився стенд, Вінниця всіда, завжди була ну, не на останніх шаблях, ну десь з краю, з краєчку. Не було стенду, то не було результатів. Стенду, да. Але зараз є стенд, мультипул, 4 майданчика, 2 комплекти машинок і все дуже-дуже чудово. Міша, у мене до тебе буде таке питання. От ти власник стенду, от ти приїхав на стенд «Сокіл». Як ти його бачиш? Все чудово, дуже. Ну, дуже цікавий фон.
дуже цікаві польоти. І ну, нема що мультипу. На жаль, не встигли поставити. Не вистачає, вони купили, повинен бути приїхати, але, на жаль, маємо такі часи. Логістика не впоралась і мультипул не доїхав поки що. Але нічого, я так розумію, наступного року тут уже буде мультипул 100% стояти. Тут є дуже великі плюси. Три ресторани на стенді, гостинічний комплекс, майже все добре. І я хочу нагадати, що Міндовкілля позавчора підписали ліміти мисливські, тобто ми знаємо, що в Соколі дуже потужна мисливська база. Тут є на що пополювати. Ми не раз полювали. І я, Міша, тобі признаюся, власник мене вже запросив на полювання. Сокіл, я сподіваюся, що тижня через два ми ще з вами тут зустрінемось на полюванні. І я знаю, пане Михайло, і ти там взяти мисливець. Так, ми разом були. І не раз були. Полювали, так, і за кордоном, да, я пам'ятаю, як пан Михайло в Іспанії один з усієї групи полював муфлона за 300 метрів. І після того одразу купив навіть карабін. Да. Став мисливцем, да. Це дуже чудово. Міша, ну а як у тебе ці змагання проходять? Твої особисті результати? Ну, мої результати на рівні так, як є. Є КМС, на рівні КМС. Майстер підтвердив, що мене виходить. Дуже тяжкі, цікаві польоти. Тому, ну, результати непогані. Я в цьому році пройшов групу Б. Зараз так був на п'єдесталі в групі Б. І не один раз, до речі. Да. І командою Вінниця була. Чотири рази вінницькі спортсмени були командою на п'єдесталі. Ніколи ще до цього вінницька команда не була на п'єдестальних вже українських на чемпіонатах. Молодці. Да. Цього року ми підтягнулися і дай Бог, що ще. Ну, у тебе ще два майданчика попереду. Да. Може, ти нас сьогодні і покажеш майстер-клас, і все ж таки майстер нам дасть це спорту? Ні, вже все, да? Вже все. Я вже все зробив, щоб їх. Ну нічого, нічого, да. Гарний настрій, друже. Я ще раз наголошую, це у нас крайні змагання в цьому році. Ну, офіційне змагання все українське. Далі можуть бути комерційні. Я знаю, що буде обов'язково. Англійський спортинг, що буде. І снігова королева буде на новий рік. Новолодній корпоратив, так. Да. Да, так що ще постріляємо, все дуже чудово. Ну, а ми з паном Михайлом готуємо заходити на наш третій стрілецький майданчик. Лунають останні постріли. На жаль, свято компакт-спортингу на Рівненщині добігає свого завершення. Але все пройшло дуже і дуже чудово, не дивлячись на те, що дійсно природа нам носила свої корективи погода. Ми забули, що у нас уже осінь, майже через два тижні буде зима. Добре, що снігу не було. Все чудово. Друзі, ну ви все знаєте цього хлопця. Це Василь Володимирович Довенко. Друзі, майстер спорту міжнародного класу, ну дивлячись на свій майже юнацький вік. Василю, ну це твій рідний стенд, тут ти тренуєшся, тут ти здобував дуже-дуже багато перемог. Ну скажи, стенд так підріс, да, от за цей рік. От ми були в травні місяці, і взяти сьогоднішній день, ну, технічно, вау. Персонал, вау, нема збою. Так, я теж дуже задоволений рівнем проведення змагань. Дуже високий. Кожен рік росте. Я дуже вдячний нашому менеджеру Галині. Вона робить дуже потужну роботу. І все в нас поки рухається вперед. Хай так і далі буде. Ну і ми обов'язково подякуємо і власнику стенда, який дійсно вклав сюди не тільки великі гроші, да, а і душу. Да. Тобто Ігор, дякуємо. Знаємо, що мультипул буде незабаром. Ну і наступного року будуть
ще цікавіше змагання. Скажу так, що рівень змагань, от польоти, які налаштували, я знаю, що і ти тут приймав якусь участь, да? Мінімально. Мінімально, да? Ну, тобто всі саме такі тарілки, хто мазав, це твої. Так що звертайтесь. Так, цікаві, цікаві дуже польоти. Скажу так, що, як на мене, от місяць тому назад був чемпіонат країни з компакт-спортом. Мені його було стріляти набагато легше, результат там був набагато кращий. Але всі в одних умовах стріляємо, набираємося досвіду. От у нас олімпійський принцип, так? У нас головне не перемога, а головне участь у змаганнях. Да. Все нормально. Васю, що ти порадиш нашому молодому поколінню, яке тільки-тільки починає брати зброю до рук? Порекомендую знайти якогось стрілка в своєму осередку, який файно стріляє, і не побоятися підійти до нього за підказками. Люди тут вже давно варяться, вони вже всі ці помилки робили. Не бійтесь, підходьте, питайтесь, вам всі підскажуть. Це буде набагато швидше і дешевше, ніж ви самі будете гризти цей граніт науки стрілецької. Ну що ж, друзі, ми з Василем дякуємо першу гільдію преміум бренду, яка вже декілька сезонів веде з нами поруч, допомагає дуже потужно нашій федерації. Нагородження. Чекаємо переможців. Ти скажи там мені поки що по секрету, ти вже на тумбочці. Ні. Ці змагання я трошечки слабо відстрілявся, 175. Нема на що жалітися, але нічим і не похвастаєшся. Ну, я скажу так, що власники, вони ж гостинні люди, вони ж все віддають гостям. І перемоги в тому числі. Вася, дякую. Друзі, вам нагородження. І що ж, потім тільки до нових зустрічей. Всіх чекаємо в сезоні 2024. Змагання пройшли в нас на найвищому рівні. Зважаючи на те, що трішки була погода, холодно, вітерець, польоти коригував вітер, але в загальному все було чудово, атмосфера класна, все супер. Результати гарні, все, настрій бачив людей також гарний. Всі роз'їхались задоволені, тому все класно. Маленька таємниця, я хотів би, щоб наш пан президент відкрив нам, що на нас чекає наступного сезону. Дивіться, наступний сезон у нас також буде насичений. Вже починаючи з березня місяця, у нас будуть починатися офіційні змагання, кінець березня. І далі кожних три тижні графік десь планується таким чином, що кожних три тижні будуть змагання. Бо кожних два тижні трошки насичено. Треба більше перерив давати. Люди просять, і щоб була загруженість стендів. Щоб змагання не проходили там по 70 людей, 80, а щоб було, от як сьогодні, там 108 людей, да? Ми маємо. Це ж теж такі моменти. Будуть такі змагання, я думаю, що наша збірна зможе виїхати на наступному році до Угорщини, враховуючи таку обстановку непросту, Угорщина поряд. Ну, таке, можливо, хтось з'явить бажання збірників туди їхати. Будемо дивитися, яка в нас буде, що буде відбуватися в державі, і наскільки ми зможемо туди попасти. Друзі, ну а я з вашого дозволу побажаю нашому президенту творчої наснаги так і вести свою пасту за собою, показувати все на своєму прикладі. Ну і скажу так, що результати федерації ростуть за ці 5 років, виросли сутєво, дуже потужно. Незважаючи на такі складні польоти, а результати класні. Дякую. Дякую. Дякую, друзі, вам. Дякую. І до нових зустрічей.